Ліфт для інклюзивної освіти. У 6-й школі діти з фізичними вадами відтепер можуть вільно пересуватись по їх 3 поверхах. Для них встановили спеціально обладнаний ліфт. Табло з кнопками розміщено низько, аби особливі пасажири могли дотягнутися. Також інформація про поверхи нанесена шрифтом Брайля для тих, хто не бачить. Підйомник має автономне живлення. Є система аварійного відкриття, аварійного спуску, яка доставляє пасажира при пропаданні світла на ближайшу остановку, відкриває двері, випускає. Тобто не потрібно чекати механіків для того, щоб, відповідно, нарушати психіку людини, тому що замкнутим пространством. В 6-й школі навчається 27 дітей з особливими потребами, тож в навчальному закладі одному з перших з'явились пандуси та переобладнані кімнати гігієни. Для ліфта довелось будувати окрему шахту. Роботи тривали 3 місяці. 258 тисяч – це сам ліфт, і він був придбаний за кошти Подільської громади благодійного фонду, тобто це позабюджетні кошти, і 580 тисяч було направлено саме на будівництво самої шахти, і ще додатково хочу додати, що сама шахта отаплюється. Ліфт відкривається лише спеціальним магнітним ключем. Він є лише в дітей з особливими потребами. Також лише для них у школі обладнали кімнату релаксації. Він обладнаний і мультимедійною технікою, і комп'ютерною технікою, і різними спортивними засобами. Саме тому вони, діти з порушеннями опорно-рухового апарату, це ДЦП в першу чергу, діти з аутизмом, вони в даному кабінеті можуть знаходитися під контролем, зрозуміло, що вчителів, і вони тут працюють. Зараз у мерії визначають, які ще школи будуть пристосовані для особливих учнів. Роботи дороговартісні, тож обиратимуть заклади, які відвідує найбільше дітей з вадами руху і де є технічна можливість. Вадим Потатуй, Володимир Гірявенко, Вадим Інжиєвський, телеканал «Віта».